Доброго дня, шановне панство, шановні добродії, з вами High Energy. І сьогодні ми будемо грати і дивитися гру Death Roads Tournament. Ця гра в релізі з марта 2023 року, тобто ось-ось вийшла, її робили поляки з Knights of Unity. І ця гра про перегони в апокаліптичному світі, перегони на виживання. Особливості цієї гри в тому, що вона є про машинки, вона є про пошаговий, покроковий бій, і вона є про карточки. Тобто всі кроки, які буде виконувати ваша машинка, вони виконуються за допомогою карточок, які ви збираєте, і колоду карточок, яких ви також можете підбирати під свій стиль гри. Отже, давайте дивитися. Почнемо нову гру. Це у мене не повна версія, це безплатна демка, яку ви можете саме подивитися і пограти, спробувати гру. Якщо вам подобається, можете її придбати. І ще одне. Якщо подобається такий контент, якщо подобається те, що я роблю, те, як ми граємо українською, підписуйся на мій канал, став лайк та пиши комент. Отже, що у нас тут? У нас тут ми починаємо нову гру. Нам тут кажуть, що у нас є новий пілот, який ми будемо управляти. Мегі Ліберті. Це її біографія. Це її карточки, якими може користуватися пілот або водій. Це є фіча, яка у неї є, ну, фактично перк, який каже, що при перемиканні передач буде збільшуватися дамаг по машинкам. І це є карточки входження в занос. Це є наша машина. Отак вона виглядає. Назва 150 хітпоінтів, 12 поінтів керування. Поінти керування вони витрачаються на гру оцих карточок. Бачите, тут один поінт, два, три тощо. Також оце є дамаг, три дамаг та три дамаг по ХП та два дамаг по керуванню, коли ми таранимо супротивника. Тобто якщо тараню супротивника, я йому зменшую його ХП на 3 та його керованість машини на 2. Тут є частини машини. Оці частини вони дають карточки ось. Так, бачите, оце частини власне машини. Ось вони. Оце частини двигуна. Це карточки двигуна. Якщо я зміню двигун, то я заміню ці карточки. Колеса або більше про управління. Тобто це у нас про такі птички, це про пришвидшення. Це у нас про тормоз, це у нас про зміну, ну, про повороти фактично. Кулемети. Це у нас про дамаг вперед. І така у нас такий мініган, це про дамаг назад. Тобто можемо стріляти вперед, стріляти назад, можемо керувати машиною, можемо таранитися. Погнали далі. Отже, отак виглядає мапа. Ну, так виглядає мапа для демки. Нам кажуть, оце сюди маєш доїхати. І отут у нас можна вибрати стартові точки. В першому заїзді я їхав оцією дорогою. І, до речі, прикольно, що оці штуки, вони рандомізуються, так, вони відрізняються. Минулого разу були інші точки. Ну, давайте
тут кажуть, у нас є два варіанти. Перший варіант. Тут не буде босів, не буде челенджів. І у нас мінус 20% на ХП. А тут у нас можемо якогось ще спонсора взяти для того, щоб поставити гаджет. Ну, давайте сюди. Оце візьмемо. Що ще? Як відбувається гра? Ну, фактично у нас ми весь час будемо гнати із західного узбережжя США на східне. Гнати чому? Тому що ми будемо приймати участь в смертельній гінці. І паралельно з нами буде ще один водій приймати участь. Ну, в повній грі там багато водіїв, і так, ця мапа, вона більш розгалуджена. І для чого ми змагаємося? А змагаємося ми для того, щоб приїхати в фінальну точку на сході, омріяне місто Рай, де все добре, де немає пустки, де немає апокаліпсу, всі живуть супер добре. Ну і фактично той, хто виживе в смертельній гінці, той отримує можливість стати громадянином цього міста раю. Такий лор цієї гри. Ну що, поїдемо сюди. І ще я маю сказати, що ця гра, вона є як у вигляді PC-шної гри, так є у вигляді також карточної гри. До речі, ми зараз все побачимо, як відбувається бій, і ви добре подивитесь, що зрозумієте, що карточна гра, вона просто один-один налазить на геймплей. Так, отже, оце ми вибрали, і ми отримали якийсь гаджет. Пачка сигарет. Пачка цигарок. Чудово. І що мені кажуть? Твоя зброя наносить два додаткові дамага, якщо я до цього грав будь-яку карточку зброї до того. Ну, чудово. Прикольно, більше дамагу. Так, і бачите, тут у нас тут ворог є, з'явився. Можемо навіть на нього подивитися? Ні, ворога подивитися не можемо. Ладно, ну що. Ось у нас тут. Так, що у нас по інтерфейсу? Мордочка моєї човіхи, хепешка, моя тачка, мої параметри, в гаражі. Це все ми тут дивилися вже. Це моя колода. Так. Основна колода. Колода заносу. Це багажник. Тобто тут все, що можна замінювати. Тут у нас є можливість три рази втікти із бою. Отак. Тобто можна не лише перемогти, а можна і просто втікти. І тут у нас валюта, монетки фактично, за які можна щось купувати. Купувати ми будемо тут. Ну що, поїхали. Перший івент, цікавий івент. Такий міні-текстовий квест. Фан-сервіс. Що мені кажуть? Коротше, мені кажуть, що водій, попереду є трамплінчик, через який можна пригнути, і якщо це все зробиш, то ми тобі за це дамо грошенят. Отак. І це такий у мене є вибір. Набрати собі
Грошеняк та втратити трошки хпшки, чи просто поїхати далі. Давайте. Зробимо грошенята. Прикольно. Перший бій. Що мені кажуть? О, нічого собі. Жорстко. Вбий всіх або втечи. Тут у нас вороги є такі. Дрон. Дрон може перемикати передачі. Вперед-назад, поворачувати. Це якийсь хитрий форсаж. Стріляти назад і стріляти назад. Це дрон, який стріляє назад. А це дрон, який стріляє вперед. Чудово. А це машинка. І ця машинка що може? Знову ж таки, звичайні параметри їзди. Далі посилений повороти. Ще більше вперед-назад. Вперед-назад таран. Повороти і стрільба під кутом. Ну добре, погнали. Так, і що у нас тут? Отже, так виглядає бій. До речі, ще одна фішка цієї гри, кльова, це музика. Саундтрек тут просто чудовий. Він такий в стилі Mad Max'у, роковий і класно зроблений. Так, і бій у нас виглядає як постійна гінка. Постійна гінка, ми постійно рухаємося вперед. Насправді ми стоїмо на місці, але виглядає, якби ми постійно рухаємося вперед. І це круто. Є відчуття швидкості, відчуття погоні. Це справді те, що потрібно для ігор про машинки. Ігор про швидкість, ігор про смертельну бійку. Смертельну гінку. Дуже круто. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість лайнів у нас є, декілька тут ячеєк є. Для того, щоб втікти, я маю поїхати сильно вперед, залишити всіх чуваків позаду. Ну, а для того, щоб їх атакувати, я маю використовувати карточки. Отже, що ми маємо? Так, це я можу їхати вперед. Це у мене є кулемет, я можу стріляти назад. Повороти ще вперед або назад. Тормоз, повороти. Так, коротше. Я, напевно, хочу догнати оцього Васю і його. Його просто залишити і спочатку вбити його. Він маленький, 16 дама, 16 у нього. Так, що ми робимо? Спочатку нам треба збільшити передачу. Да, давайте збільшимо передачу. Так, друга передача. Мені тут потрібна третя, щоб зробити. Раз, два, три. Давайте ми повернемо. Отак зробимо. Раз. Два. Візьмемо собі карточок ще. Отак. Раз. Ага, чудово. Чудово. Ну давай. Отак тобі, собака. Так. Шість.
І тепер мені потрібно поїхати швиденько вперед. Щоб відірватися від нього. 2 і 2. Ну, давай зробимо так. 3. Ще можемо? Передачу не можемо. Тобто лише це залишилось. Да? Ну, давай. Збільшуємо передачку і поїхали. Отак. Чи його бортанути? А, отак зробимо. Раз. І зараз в занос підемо. Я сподіваюся, я не вилічу нікуди. Занос не така погана штука. Іноді можна добре бортанути ворога, а іноді можна відірватися, іноді можна втратити... Вау, а це ще у нас таке. Що це таке? Що це? Ага. Закрита лінія. At the start of next round, this lane will close killing... Ого, тобто всі, хто будуть там, вони здохнуть. Нічого собі. А це у нас що означає? Це у нас уламки. Перша машина, що буде, попереду, отримує Power 5 дамагу наступного раунду. А раунд у нас як? Раунд у нас оцей буде, да? Тобто я зараз останній хочу. Його треба бортанути? Хоча б бортанути? І тоді він має здохнути. Так і так, зробимо ще й... Треба можна переключити передачу. Тут можна передачу. О! Давайте бортанути. Ні-ні-ні-ні-ні. Хочу так. Спочатку треба його бортанути. Так, от, давай. Бортанули. Ага, і заміна карточок. Да? Цю замінимо. І оцю замінимо. Давай так зробимо тепер. Ну, подивимось, чи мій план спрацює. І ще й цього покоцаємо. Да, переключуємо передачку. Де? Понижимо. Карточку взяли. Чудово. І ми от сюди поїдемо. Спрячемось. Все. End. Отак! Да! Круто! Круто! Бачите? О! Прикольно! А того, від того ми втекли. Ага, да, бачите, тепло від того. Круто вообще. Так, того замочили, і лінії стало менше. Тепер треба оцього пацанчика вбити. Що в мене є? У мене є всякі мощні кулемети, які стріляють назад, але для цього треба трошки підкрутитися. Давай. Я можу мощно, затормозити і його оцим закоцити. Ну, давайте мощно затормозимо. Да? 1, 2. Чудово, чудово. Помри. Ага, клас. Так, що? 2.
2 і 2. І... Ну, давайте. Ну, прикольно ж. Четверта. П'ята. А, блін, забагатько. Да, да. Трошки я переплутав. Вибачаюсь. Ладно, давайте так. Зараз підемо в занос і щось буде. Ну так. Відірвався від нього. Теж добре. Нічого собі. Все вуще і вуще дорога стає. Ще капець. Так. Так, що ми можемо з тобою зробити? Мені потрібно повернути. Ось такою. Так, я можу спуститися сюди і потім. Да, і потім можу тебе обертнути. Так. Давай мені карточки. Чудово. І тебе оцими мощними кулеметами. Давай. Отак тобі, собака. І тебе зараз бортанемо, і ти здохнеш. Отакі, маленькі. 4. Бах! Опа! Смерть! Смерть фашистам! Отак! Круто! Прикольно вообще. Так, що? Перемога, да? Оцих я вбив, і з них випали мені ці болтики, гаєчки. Від цього я втік, нічого не отримав. І 11 грошеняк отримав. Так. І тут у нас всякі прибамбаси. Що ми маємо? Що у нас є? Апгрейд двигуна, який буде давати мені захист. Отакий захисний апгрейд. Такі прикольні кулемети, які, ого, вони коцують, бачите, вони коцують і ХП, і керування. Прикольно. А тут у нас така потужна... Такий шар, який може дубасити по зону. І якщо я його візьму, то я... Так, це буде на заміну кулемета. Чи хочу я замінити кулемет? Ну, не знаю. Ні, напевно, не хочу. Але це на заміну також кулемета. Переднім. І вони, типу, ну, більше дамагу, але ці... Але ці б'ють по керуванню. Прикольна штука, можна спробувати. Ну, а цей... Цей у нас... Ага, ось відмінність. Тобто тут або я дуже сильно торможу, і дуже аж на 3 можу... Аж на 3 можу поїхати назад. Або ж на 3 вперед. А тут, ну, такі маленькі зміни положення, але дає хпшку. Ну, давайте кулемети, напевно, це прикольніше. Будемо вибивати керування. Так, гараж. Тепер треба їх поставити. А, вони вже у нас є. Бачите, у цього параметру лише немає. Так, оце поставили. Чудово. Так, гараж закриваємо. Бачите, я трошки покосився. Ну що, їдемо далі. До бою, робозвіра. Два чуваки. Хто у нас тут? Чувак з... Нічого собі, з якимось гарпуном.
пух. Гарпун. Стріляє вперед на 7. Щось робить. Підтормажує. І ще якийсь гарпун. Також якісь параметри. Коротше, це такий гарпунчик. А це у нас хто? А це так, такий ж самий, як який був. Який був. Обоє. Коротше, ці чуваки будуть намагатися бити мене ззаду. Ну, давайте тоді ми їх будемо бити також ззаду. Так? Так, ну що? Так. Передача. Назад. Передача. Раз. Два. Так. Кулемета. Ну, спробуємо. Ага, бачите, ще я можу дорожки вибирати. Давайте оцього. Якщо його почне розвертати, може він покоцує оцього. Нормально, так його. Так, ну і давайте ще карточок візьмемо собі. На останнє. Занос. Так. Блін. Ай-яй-яй. Трошки не вписався. Ні, не бартуй мене. Ага, не вистачило йому керування. І що ти будеш робити? Що, все? А, слабачок. Слабачок-слимачок. Так, ну що, тоді ми зараз вперед і зробимо такий хитрий хід. А я хочу їх обох покоцати, да? Давайте. І передачку, і вперед. А тепер я хочу повернутися в бік. Да, можна на один. Три. Ману. Ну, можна ще і бортонути. А, ні, так я не хочу. Так я не хочу. Ладно. Передачка. На вищих передачах отримуються більш потужніші ефекти. Отак. Одразу обох. От і так собі. 9. Тебе вбити. Так, це спочатку я назад поїду. Ладно, зараз доведемо машину до верстіра і подивимося, що з цього вийде. Отак, сам собі покоцав. Знову ж таки, блін. Да, отак не треба робити. Гравійна полоса. Машина на один, вона з'їжджає назад.
Так, ну що, як треба вбивати? Да, давайте. Зараз ми всіх вбиваємо. Б'ємо. Спочатку тебе. Не спастись. Не спастись. Мої потужні кулемети. Отак тобі. Отак. Хе-хе, клас. Круто зроблено вообще. Пошагова гра, покрокова гра, але динаміка є і вона класна. Напевно такі я куплю собі повну версію, тому що ну справді прикольна гра. Так, ну що, прибамбаси. На кришу. Можемо поставити собі такі пилки, щоб поцяти ті, хто по бокам. Можна замінити собі колеса. І я буду краще бортувати, сильніше бортувати, і у мене буде більше керованості. Але замість двох карточок я отримую одну. І... Ну і тут така просто... Така більш простіша карточка виходить. Напевно, не хочу я свернути. Давайте поставимо. Да, поставимо того, що в мене не було. Оце. Пилки. Пилки прикольно. Так. Гараж. Стоять пилки? Стоять. Чудово. Погнали. Так, і що? Ми приїхали у місто, да? Фармтастіш. Фармтастіш зон. Так. І знов-таки така розвилочка, да? Перша розвилочка каже: "Піди, знайди якісь монеток, потім продай мотлох, який у тебе був, і їдь обратно на дорогу". А тут знову ж таки, два рази підбери монеток і повідремонтуй машину. Так, я хочу ремонтувати машину. Звичайно. Отак. Так, чудово, чудово. Біль максимум монеток. Ремонтуємо тачку. Все. Максимум ХП. Ну що? Я такий покоцаний, що жах. Отак, виїхали знову на дорогу. Знову битися треба. Ну, давайте. О, два таких ворога потужних. Що у нас це? Військовий гіперпак. Багато хпшки. Коротше... це... Ось, зброя. Стріляє в боки і вперед. Тобто краще від нього бути позаду. Да. А тут у нас що? Це у нас... Ой. Тут якась потужна штука така, да? Карточка потужна. Ох. Тут вообще, тут у нього, короче, реактивний двигун, що все спалює позаду. Просто капець спалює. Вообще. І від нього просто ніяк і тут. Короче, тут якісь гранати. Напевно, я все-таки буду з тим гіпертраком воювати. Тому що це якийсь просто скажений чувак. Така по площадям, так б'є, від нього просто не сховаєшся. Ну ладно. Хоча ще й може втікти. От бачите, отак от. Так, ну що ми можемо зробити? Ми можемо покоцати оцього. У мене є дві... О, якщо я п'їз, я його одразу можу пустити в занос. Да. На два.
Ну давай. Давай. Пустимо його за нос, але щось з ним буде. Що з тобою буде? Цікаво. Короче, якось тебе помотає, помотиляє. Сложно. Сложно. Напевно, треба ставати сильно назад. Раз, два. Давати сильно назад, а потім фігачити оцього оцим. Да, давайте краще так. Раз. Два. Мені потрібно перекинути передачку. Раз. Два. А тепер моя суперзброя. Хірак тобі. От так тобі. І от так тобі. Хірак. А тепер тебе буде мотиляти. Ну, і все? А чого це? А, ну да, ясно, чого. Щось якось слабенько його покоцало. Ну ладно. Ну, принаймні я далеко від того скаженого чувака з рятівним гарном. Ну, коцав мене вообще капець. Так, нічого, я живий. Ну що? Реактивщик, що ти будеш робити? Нічого не будеш робити. Слабачок. Так, можу під'їхати трошки вперед і його підрізати оцим. Хто та музика взагалі? Блін, він такий товстий, що просто капець. Взагалі-то, напевно, краще, простіше було б від них втекти. Тридцять. Вісімнадцять. Треба його оцим... Оцим треба його вбити. Угу. Ну давай. Зараз мене буде оцей палити, але я... Можу... 18. Занос тебе. Да. Хай буде занос. А ні, не те. Все. Блін, я нічого не можу зробити. Ладно. А ні, занос таки пішов. Чудово. Давай, може його бартане? Давай. Назад. Ай. Зараз мене будуть смажити. Просто з двох сторін. Ай-яй-яй. Капець вообще. Ладно, доб'ємо його. До побачення. До побачення. Це капець вообще. Так. Це треба догнати оцього придурка ще.
треба ще карточок взяти. Да? Карточки. Що не дало? Замінити. Чудово, давай замінимо. Це все, все, що стріляє назад, мені не потрібно. І І оце, напевно, мені теж зараз не потрібно. Коротше, зараз як... Важкувати, так. Да. Що тут далеко? Давай вже до мене під'їжджає. Ого. Нормально. Так, ми ж... О, ха-ха, мої плазмові... Плазмові домашки. Так. Ну що, давай. Поворотик. Ну, так тобі. Зараз будемо тебе смажити. І в'їжджаємо. І зараз ми тебе... Фіра! Так, і що з тобою зробити? А ми зараз оцем тебе трошки під'їжджу, під'їду наперед. І... Да. І оцем тебе. Відшкварюм. Тримає. Отак, мануал, давай. Занос. Отак, бортанули щодо-то, правильно. Так, нормально. Нормально, так. Теж мене будеш бортувати, да? Блін, своїми гранатами вообще капець. Так, ну що? Приймає. Все, майже переміг. Давай. Вперед. Атак. І кулеметиком тебе вже розхерачимо. Блін, ну це було жорстко вообще. Треба було, напевно, від них втікати. Ого! Оце вообще. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Так, якийсь супер-дупер двигун, який дає ще керування. Да. І ще якісь спеціальні ефекти. Де? Ну, давай його візьмемо, прикольно. Все ж таки керування більше краще. Це якась адська ракетниця. Ну да, вона крутіша вообще. Просто. Ні, ракетницю треба брати. Вона просто крута. Всі боки б'є і б'є сильніше, ніж, ніж кулемет.
І це у нас також класна штука. Просто б'є все, всіх, і всі, і по дамагу, і збиває їх з курсу. Ну, я візьму оце. Це. Да, тому що вона дає... я буду просто крутіше. Да. Да? Бачите? 4. Ветерану 4. Тут така прикольна, бачите, і машина змінюється. Апгрейди ставлю, машина змінюється. Просто спрайт, не 3D модель ніяка, просто спрайт. І на спрайті міняються це все. Блін, крута гра вообще. Так, ну що? Їдемо далі. Я думаю, що я програю цей пас. Так, що у нас тут кажуть? Лутері. Ну, тобто така лотерея з луту. Коротше, вибери один з трьох. Ну, давай, другий. Що мені дав? Що мені дали? Якісь... Що це таке? Якісь ножики. Бокові ножики. Типу як пили, але тільки краще трошки. Да? Ладно. Подивимось. Це вони. А, ні, це наперед ставиться. Блін, я прочитав про ці ефекти. Що це означає? Ага, ось, права кнопка миші. Бачимо. Ефект. Ефект on yourself if target has been hit. Тобто, якщо когось покоцав, то ефект на мене. Move left. Condition damage. Це такий виходить поворот направо і такий коц мощний, а тут... Якщо... Коротше, я не розумію, як вона працює. Що це означає? Так. А це у нас як працює? Давай. Rage. Double your condition and handling damage from weapon cards. Lose one rage at the end of your turn. На себе. Безумство. Fragile. Take from all sources. Lose... Ага, нічого... Подожди. Тобто після цього я ще й буду типу слабенький і на 50% більше дамагу буду отримувати? Нічого собі. Оце є підстава. Так. Ну ладно, все одно граємо. Давайте оце поставимо. Дамаг однаковий. Напевно, ці кулемети це ще ж таки краще. Але, ну, подивимось, що з ними можна робити. Да. Хай буде. Важкий бій буде. Буде важкий бій. Відчуваю я. Ворог сильний. І фінал змагання. Ми приїхали у дістрикт Пончик. Тут у нас зібралася толпа. І ми чуємо заклик до нас. Ліберті, я визиваю тебе один на один. Давай битися, хто кращий водій.
Давай битись. Отакий велет. Кока-кола. Дорожний знак. Маска. Якийсь пилюка на ньому. Ну, що у тебе є? Коротше, такий пікапчик. Тарани бокові. Нормально коцає назад своїм м'ячиком і пиляє пилками. А оце що означає? Bash left pushing the opponent. Блін. Взагалі-то, ну, гра крута, але, як на мене, трошки забагато карточок і складновато в них розібратися через це. Трошки забагато. Так, я можу цим покоцати його, можу цим його покоцати. Да, треба бути попереду і херачити його. Будучи спереду. Ну ладно, давай, погнали. Раз. Два. Отримай. Отак тобі. Хімарсом. Отримав? Собака. І отак тобі. Отак. Так, що в мене залишилось? Три. Напевно, треба тікати. Треба від нього тікати. Отримую карточок. Передачка. І кине назад. О, нормально, вообще. Чудово. Якийсь кулачок він отримав. Блін. Ой-ой-ой, зараз щось буде. Жорстко в мене. І жорстко, і в занос, і в... Три рази, капець. Оце ти мощний чувак. Ну давай ми тебе оцим же бортом, добре. Так. Хіра. А, прикольно. Типу такий джаб. Джаб в сторону. Круто. Так. Карточки треба. І треба їхати вперед. Бо, коротше, він мене просто зараз розхерачить. Не догониш. Не догониш ти нас. Так. Все. Нормально. Можна чекати. Блін, у нього стільки ще кроків. Він вирішив залишити собі. Керованість, лівий удар. Так, що я можу зробити?
треба трошки притормозити. Давайте ми візьмемо, от так, візьмемо карточку, подивимось, що там буде. Так, нічого цікавого. Коротше, я би сказав, що мені треба просто підвищувати передачу дуже сильно і тікати вперед. Тому що нічого цього не вийде. Тут все. У мене немає зброї, яка стріляє назад зараз. А він дуже потужний своїми задніми ударами. Ось це ми можемо взяти. П'ята передача. Сюди. П'ята передача. Отак. Третя. Отак. Отак. Нічого толкового. Ну, хоча дві пилки взяв. Ну, добре. Все, чекаємо. Доганяй. Так, от тепер можна з тобою пограти. Два рази назад, два рази оцим можна коснути його. Ну, давай. Ракетниця. І ще в мене є пунч. О, нормально, зараз ми його накоцаємо. Три. Да, давай. Раз. Два. Тепер можна битися з тобою. Отак тобі. Раз. Отак тобі. Два. Ха-ха. Отак тобі ще. І ще відштовхнув. Блін, вообще нормально накосив, такий комбо вийшов. Так, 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 так. Ага, його ход. Ну давай, що ти зробиш? Що? Я що, переможу? А ви що? Шановне панство, шановне добродію. Я ще й можу перемогти. Візьмемо карточку. І ми зараз тебе ракетницею просто заб'ємо. Передачка. Ота, крутяк. Фух, ну, прощайся з життям. Бах! Перемога. Крутяк. І це був кінець. Кінець демоверсії. Отакий клас. А, і під кінець нам рекомендують піти та купити повну гру. Що ми, напевно, і зробимо. Бо гра крута. Прикольно. Можна... Прикольний такий... До речі, це рогалік. До речі, це рогалік, а отже... Кожна гінка буде неповторною. Круто, я задоволений. Взагалі я не очікував, що гра буде настільки фановою. Перший трай був такий. Розбирався, дуже багато всього, дуже багато цих параметрів. Дамагу, не дуже зрозумілі оці карточки. Але
зараз я зацінив. Ну, класна гра. Треба трошки розбратися, як, ну, фактично як у будь-яку іншу таку задроцьку настолку. Але гра просто чудова. Отже, з вами був High Energy. Давайте грати українською. Якщо дивилися до цього, то не будь впадло. Постав лайк, підпишись на канал, напиши комент, що ще хочеш подивитися, чи сподобалася тобі ця гра, і чи є мені якісь фішки прикольні. Отож, дякую всім і па-па!